Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної банкноти 2023 року 20 гривень. Назва банкноти «Пам'ятаємо, не пробачимо». Вийшла вона 23 лютого 2023 року. Банкнота випущена на річницю повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Дії агресора, який масово та жорстоко вбиває цивільне населення, завдає руйнації інфраструктурі та знищує населені пункти, викликають шок у всьому цивілізованому світі. Україна відстоює свою незалежність, суверенітет та територіальну цілісність і право на життя. Щодо самої банкноти. Основне зображення лицевого боку – це українські військові, які встановлюють державний прапор України, на тлі фрагменту карти України та прапорів, які підтримують Україну. Вгорі текст українською та англійською мовами. 24 лютого 2022 року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Народна війна за незалежність і суверенітет України триває з 2014 року. Це також війна за цивілізаційний вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації і водночас ті засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу. Між текстами лавровий вінок, в якому розташовано водяний знак, малий державний герб України та калина. Ліворуч напис «Україна», під яким також малий державний герб України. Нижче напис «Рядок з вірша Тараса Шевченка» «І на оновленій землі врага не буде». Нижче полімерна стрічка, що містить шеврон Збройних сил України, емблему сил ЗСУ та напис «Слава Україні! Героям слава!». З боків на стрічці розташовані елементи НБУ під нахилом, вони змінюються на графічний символ гривні. Вся стрічка має кінетичний ефект і змінюється при нахилах. Нижче на тлі синьої стрічки зображено логотип НБУ та напис «Національний банк України». На тлі жовтої – підпис голови Нацбанка Андрія Пишного. До речі, з підписом Пишного це лише друга банкнота, випущена НБУ. Першою була банкнота номіналом 100 гривень. Внизу ліворуч номінал банкноти 20 і праворуч напис розташований вертикально 20 гривень. Також внизу розташоване стилізоване зображення степу з квітами маків, які нагадують про полеглих захисників України. Ще на цій стороні присутній мікрошрифт під зображенням воїнів, мікротекст «Слава Україні! Героям слава!» і на держаку прапора напис «Україна». Під полімерною стрічкою напис «20 гривень». Основне зображення зворотного боку банкноти – це стилізована композиція, що уособлює фізичні страждання та духовне переживання українців в окупації. Зв'язані руки за спиною на тлі полотна – за яким вгадується постать з слідом від кулі у вигляді маку, у бабіч якого стилізовані крила з полум'я свічок. Угорі на тлі абрисів зруйнованих будівель зображено терновий вінок як символ мучеництва. Праворуч – захисний елемент, зображення якого поєднує зображення калини та протитанкового їжака. Чимось він подібний до захисного елементу банкноти 1000 гривень. Нижче напис «Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи». Ліворуч напис «20 гривень», праворуч серійний номер банкноти, серія цих банкнот ЗС, номери від 1 до 300 тисяч. Внизу по центру цифровий номінал 20, праворуч 20-23 та стилізовані маки, що символізують криваві сліди від куль. На цій стороні також присутній мікротекст. Внизу під номіналом та вгорі банкноти хвилясті лінії складаються з повторів напису UA англійською. Розмір банкноти 80 на 165 мм, трошки більше за тисячну банкноту. Тираж 300 тисяч штук, 200 тисяч в сувенірній упаковці і 100 в конвертах. Вартість на сайті НБУ була 195 та 169 гривень відповідно. Це перша банкнота, яка є платіжним засобом і має вертикальну орієнтацію. Стосовно цієї банкноти розігрався великий ажіотаж, як при виході її в НБУ, так і в подальшому. Наразі її продають і навіть купують за 1000 гривень за штуку, і навіть більше. Хоча у відділеннях банків-дистриб'юторів вона ще навіть не з'являлась. Думаю, що вартість банкноти цієї буде і надалі зростати.
Подивимось, що буде далі. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До речі, під ультрафіолетом нічого цікавого не знайшов.